Отже, для мого джемперу, для себе, я буду набирати, по розрахунку по цим зразочкам, я буду набирати 192 петлі італійським набором. От, ви набираєте тим набором, яким ви звикли, якщо ви будете в'язати, якщо у вас досвід в'язання не дуже якби великий, то краще в'язати тим способом, яким ви звикли, тому що для новачка італійський набір буде складновато в'язати круговими спицями. Ну, моя, в принципі, така думка. От, тому що я в'яжу там десь третій або четвертий раз їм. І коли воно, знаєте, не виходить, починаєш нервувати і в'язати зовсім не хочеться, бажання пропадає. От, тому класичним набором, якщо ви недавно в'яжете, досвід не досить великий, особливо в в'язанні італійського набору, то краще в'яжіть класичним. Я хочу в'язати італійським. От, чому так? Чому я маю така порада? Тому що коли зніметься одна спиця, і для того, щоб з'єднати наші петельки в круг, вони потім настільки перекручаться, що якщо у вас мало досвіду, то дуже складно все це рівненько потім всі ці петельки ось ці розкласти. Вони настільки перекручуються, що без досвіду можна запутатися, рознервуватися і не захотіти більше нічого в'язати. Ну, ще раз кажу, це ж моя суб'єктивна думка. Я завжди за те, щоб в'язати щось нове, пробувати щось нове і пробувати до тих пір, доки не вийде. Ось. Ось так. Так, отже, я наберу петельки, стільки, скільки мені потрібно. От. І потім далі вже буду показувати, що я робитиму далі. Так, я набрала необхідну кількість петелюк. І останню петельку, тобто в мене 192 осьо, а останню я набирала класичним способом, ну так, для того, щоб мої петельки не спадали просто. От, і якби одну, і я набрала лишню. Знімаємо одну спицю. Так, оп. І тепер нам треба замкнути в коло наше в'язання, наші петельки. Але при цьому треба слідкувати, щоб вони були не перекручені, петельки. Саме тому я і казала, що якщо досвіду мало, то краще нам. Бачите, як вони так перекручуються, що потім складно, ну, без досвіду складно розібратися, деякі петельки. От. І вони дуже легко спадають із спиці, тому теж потрібно все це акуратненько. Ось так. Так. Так, розподілили, розпрямили, щоб все було рівнесенько. Так, є. О, ось так, здається. Ні, о, да. Ось так, все. Так, наші ниточки, хвостики, так. Отже, що ми робимо? Нащо нам оця петелька одна? Ми на праву спицю знімаємо ось цю нашу першу петельку. От. Потім на неї одягаємо оцю останню, яку ми прив'язали. На неї зверху накидаємо. Ось так. Оп. І знову повертаємо на місце нашу першу петельку.
Тобто нам оця допоміжна петелька треба для того, зараз ми його так затягнемо, оп, для того, щоб наш оцей край був рівнесенький потім. Угу, готово. Так, далі. Ви можете просто одразу починати в'язати різничку 1 на 1 чи 2 на 2, якщо ви використовуєте класичний набір петелюк. У нас ось тут, в принципі, видно, де яка петелька. Ось виворітня, лицева, виворітня, лицева. Вона так наче через одну, його видно, в принципі. Що ми робимо? Наш перший рядочок, який ми виворітню знімаємо, при цьому ниточка у нас перед петелькою, виворітню знімаємо. А лицеву прив'язуємо. Знову ж таки, виворітну знімаємо. Ниточка перед роботою, перед петелькою. Лицеву прив'язуємо. І так до кінця ряду. Виворітню знімаємо, лицеву прив'язуємо. Тобто ми вив'язуємо через тільки лицеві. Виворітні знімаємо. У нас буде резиночка 1 на 1. Це один рядочок. Наступний рядочок нам треба буде зробити навпаки, тому що ми в'яжемо по кругу. Слідкуємо за тим, щоб наші петельки не перекручувалися, щоб полотно було рівнесеньким. Так, дов'язуємо якраз до кінця. От. І наступний ряд будемо робити навпаки, тобто виворітню ми прив'язуємо, а лицеву знімаємо, ниточка за роботою, за петелькою, там далі, лицеву знімаємо. Так, зараз. Так, виворітню прив'язуємо, лицеву знімаємо, виворітню прив'язуємо, лицеву знімаємо. Ниточка там, за петелькою. Що хотіла ще сказати, що я, в принципі, нікого не вчу, як в'язати. Я просто показую, як я зв'язала такий виріб. Ось так. Тобто цей рядочок ми в'яжемо тільки виворітні. А лицеві знімає. Дов'язавши до кінця рядочка, у нас ось виворітня, а лицеву ми знімаємо. Так. Ось. У мене замість маркера хвостик. Отже, ось що у нас виходить. Це, можна так сказати, ми тільки-тільки якби набрали петельки. Це наш набірний край такий. Ви можете просто одразу починати в'язати різничку 1 на 1 чи 2 на 2, якщо ви використовуєте класичний набір петелюк. Я показую саме, як я робила, якщо це брати і італійський набір. Тепер я буду в'язати резинку з витягнутими петлями. Тобто наступний мій ряд я прив'язую резиночку 1 на 1. Тобто лицева, виворітна, лицева, виворітна, лицева, виворітна. По узорчику, як у мене він йде. Тобто в мене перша петелька виворітна, а я її вив'язую. Далі лицева, виворітня, лицева, виворітня. І так до кінця ряду. Тобто я ніяку не знімаю, а саме всі петельки повністю прив'язую. Абсолютно всі. Отже, резиночку 1 на 1 я дов'язала. Один рядочок. Наступний ряд. Вив'язуємо тільки виворітні. Лицеву ми знімаємо, ниточка за петелькою. Виворітні прив'язуємо, лицева знімається. Виворітні в'яжемо, лицева знімається. І так до кінця ряду. Що я хочу сказати? Тобто ми чередуємо. Один рядочок ми прив'язуємо, лицева виворітні, тобто всі петельки прив'язуємо, наступний рядочок тільки виворітні. Знову всі
петельки, один на один резиночка, наступний рядочок, тільки виворіжні. Так ми чередуємо. Таким чином, ну, тобто виходить, що у нас лицеві петельки ми прив'язуємо через раз. Таким чином вони витягуються і, як на мене, вони виглядають більш акуратніше. От, тут буде так воно. От, воно так розтягується, витягуються вони. І такі акуратненькі, акуратненькі такі край. Я буду в'язати до потрібної мені довжини. От. Ну, ви, якщо бажаєте, приєднуйтесь і в'яжіть зі мною. Так, я вже майже дов'язала свою резиночку. От, залишилось там буквально трішки. Що я хотіла сказати? Я закінчую в'язання резиночки саме тим рядочком, коли я знімаю лицеві петлі. Тобто прив'язую тільки виворотні. Виворотню прив'язала, лицеву зняла. Мені так зручніше. Ви вже дивіться, як вам зручніше. Для того, щоб ці витягнуті петелечки залишалися. Щоб вони витягнулися і були однаково всі рівненькі. От. І ще що хотіла додати. Ви коли в'яжете на кругових спицях, то виворітну петельку в'язувати треба за праву дужку, тобто за ту половинку петельки чіплятися, яка йде ось ближче до правої протяжечки, тобто ліва дужка і права дужка. Тобто я ось так за неї чіплялася і вив'язувала виворітну петлю. Бо якщо вив'язувати через ліву, ось так, як я на початку робила, так, то потім просто, ось є на початку я так в'язала, я думаю, буде видно вам зараз. Видно, наскільки вони ось перекручуються. От, да? Різницю видно, в принципі, між іншими. Просто я про цей момент забула, якщо чесно. Ну, от потім вже виправилася, але вже перев'язувати я не хотіла. Ці буквально там 2-3 рядочки. От, просто потім, якщо так будете в'язати перекручені петельки виворітні, то резиночка буде вас не прямо дивитися, а трошечки піде так косо в сторону. У мене колись така ситуація була. От, тому якби ось так. Тобто вив'язуємо за праву дужку. За праву половинку петельки. Так, ліву знімаю. От, лицеву знімаємо, виворітню прив'язуємо. Отже, я прив'язала буквально ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Тобто десь близько 26 рядочків, мабуть. Ну, десь так, приблизно. По лицевих петельках, якщо порахувати, їх у мене 13. Це так приблизно, тому що я люблю, коли от резиночка, вона така от широка. Якщо поміряти, то виходить у нас, ну, десь сантиметрів 8. 7,5, 8. Так, приблизно. От. Ви в'яжіть так, як вам подобається. Хтось в'яже таку коротеньку. Але мені не подобається, коли вона у готовому виробі вже потім так розтягується і деформується. Коли вона така висока, не настільки йде деформація. Ось так. Далі, для того, щоб не путатись, то я почну одразу із наш узор для переднього полотнища, замість маркера ось хвостик, так, от, і ось наша перша петелька. Тут я буду починати в'язати вже наш основний узор для переднього полотнища, а потім, коли вже зв'яжу, то рукавчики в мене десь будуть ось тут. Тобто, якби нічого страшного, це просто мені так зручніше, щоб не путатися, не вираховувати, щоб рівномірне було в'язання ось цього узора для спинки, щоб не було видно переходу між рядочками, бо в'яжемо в кругову.
Отже, по узору я вставлю картинку схеми узору. Отже, по узору у нас має бути перша лицьова. Далі зробити перехрещення між собою. Два перехрещення по дві петельки. Тобто, що ми робимо? Першу петлю ми знімаємо на допоміжну спицю. Ось так. Далі, з основної спиці ми прив'язуємо одну петлю лицьовою. І тепер із допоміжної спиці нашу петельку прив'язуємо лицьовою. Ось що ми маємо. Ось так, перехрещення. Тобто, перехрещення йде вліво. Угу. Так, знову ще одне робимо таке перехрещення. Тобто, одну петельку знімаємо на допоміжну спицю. З основної спиці прив'язуємо одну петельку лицьовою. І тепер із допоміжної спиці прив'язуємо лицьовою. Ось так. Тобто ми маємо два перехрещення. Ось так. Далі у нас 11 лицьових петель. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 7, 8, 9, 10, 11. 11 лицевих. Тепер ми маємо зробити 5 перехрещень по 2 петельки. Але тепер вони вже мають, наші петельки, дивитися вправо. Тобто, що ми робимо? Ми одну петельку знімаємо і лишаємо за роботою. Там, ззаду, за роботою. Прив'язуємо з основної спиці одну лицьову. І оп, втекла. От, і тепер прив'язуємо лицьовою з допоміжної спиці. Готово. Таких перехрещень у нас має бути 5. Якщо чесно, я просто не люблю допоміжні спиці ці. Чи може я просто ними не вмію користуватися, я не знаю. Я роблю як? Я просто одразу беру петельки і перехрещую. І оскільки у нас має бути перша петелька за полотном, ззаду, за роботою, то я просто так дві петельки знімаю, одягаю першу, а потім ось цю другу одягаю спереду. От, і по черзі їх прив'язую так лицевими. Все, перехрещення готове, друге. Точно так само. Одягаємо першу, а другу, яка була знята, перед нею, спереду, ось так, наперед. Тобто наша перша петелька має бути ззаду. Ззаду полотнища перехрещувати. І знову прив'язую лицевими. Готово. Три єсть. Далі знову ж таки знімаю дві. І другу лишаю спереду полотнища, а ту одягаю. Першу петельку. І другу петельку так спереду. Ось перехрещую першу петельку. Знову ж таки, прив'язую обидві лицьовими. Так, ось так. Так, 4 перехрещення готово. І ще одне останнє. Ось так, друга петелька у нас яка знята. Ми її виводимо ось наперед до себе і одягаємо на спицю. Прив'язуємо обидві лицевими. Все, наших 5 перехрещень готово. Сподіваюся, видно. Так, 5 перехрещень готово. Далі.
І отак ми, в принципі, повторюємо до кінця нашої ширини нашого переднього полотнища переду. Тобто у мене такі, це якби, можна так сказати, як один рапорт. 26 петелюк – це один рапорт. Але в кінці ми маємо робити на 4 петельки менше, для того, щоб був симетричний, щоб у нас оці зигзаги були симетричні. Ось так. Вони ось на зразочку, вони якби так V-подібно стоять, ну, початок. А в своєму виробі я почала в'язати ось так. Ось, звідси. Тобто, ось початок, ось таке. Такий буде початок у мене. Таких буде у мене 4 трикутнички, скажімо так. Трикутничок, зигзаг. Так, далі. Отже, один рапорт прив'язали, у мене їх має бути 4, а ви вже там собі рахуйте в залежності від вашого розміру спиці, ваших кількості петелюк. Так, що раз, два, три, чотири, п'ять. Готово 5. Тепер просто лицьова. І знову ж, два перехрещення, так як ми робили на початку. Але тепер у нас має перша петелька має бути спереду перехрещення. Тобто ми знімаємо обидві, одягаємо першу, а друга петелька через задню частину. Я не знаю, як вам пояснити. Має бути перехрещення вліво. Тобто перша петелька має бути спереду. І знову прив'язуємо лицьовими. Також спостерігаємо, щоб ці петельки у нас не перекручувалися, щоб потім вони гарно виглядали. І друге перехрещення. Тобто знімаємо обидві, одягаємо першу спереду, а друга ззаду має проходити за нею, за полотнище. І прив'язуємо лицьовими. Так, два перехрещення готово. 11 лицьових. Тепер 5 перехрещень вліво. Тобто перша петелька у нас має бути за роботою. Тобто ось там перша петелька за роботою. Знімаємо, одягаємо, а друга петелька перед роботою перехрещення йде. Прив'язуємо лицевими. Знову ж таки, перша петелька за роботою, друга петелька перед роботою. Перша за роботою, друга перед роботою. Так, у нас вже є 3 схрещення. Так, четверте. І 5 схрещення. Так, ось. Раз, два, три, чотири, п'ять схрещень є. Це вже другий рапорт у мене. І третій зараз зробимо. Тобто, після 5 перехрещень лицьова. 2 перехрещення вліво. Тобто, перша петелька спереду полотнища, перед роботою, а друга петелька за роботою. Ось там. Хоп. Прив'язуємо. Знову ж таки, перша перед роботою, друга за роботою. І прив'язуємо. Далі, 11 лицьових. Далі, 5
перехрещень. Перша петелька за роботою, друга перед. Прив'язуємо лицевими. Ще одне перехрещення. Так, третє. Четверте. Так, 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 не тікаємо. Три перехрещення. Так, далі четверте. І п'яте. Так, і наш останній рапорт. Далі знову лицьова. Два перехрещення, де перша петелька перед роботою. Лицевими. І ще разочок. Наше перехрещення. Так, два перехрещення зробили. Знову 11 лицьових. Готово. І тепер останнє. Ми маємо зробити в кінці не 5 перехрещень, а всього 3. Тобто тільки 3 перехрещення, де перша петелька за роботою має бути ось так. Оп. А друга перед роботою. Угу. Готово. Раз, два. Ще раз. Раз, два. І останній раз. Останні три перехрещення. Так, готово. Наш узорчик початий для переду. Та тепер продовжуємо узорчик для спинки. Тобто дивимось, у нас тут ось лицева вивертня. Будемо робити тепер навпаки. Тобто, тому що в нас іде далі узор рис, але по два рядочки рис. Тобто два рядочки лицева, два рядочки вивертні. Ось видно, да? Два рядочка лицева, потім там, де було лицеве, ми в'яжемо вивертні. Ну, в принципі, я думаю, зрозуміло буде, ну, по ходу в'язання. Отже, в'яжемо лицева вивертня до кінця ряду, тобто до початку нашого ось цього візеруночка. Ось тут. Точніше, у нас має бути перша петелька лицева. Ну, там далі вже по малюнку буде видно, по узорчику. Тобто в'яжемо узорчиком рис один на один. Там, де була в нас лицева на резиночки, ми в'яжемо виворотню. І навпаки, де була виворотня, в'яжемо лицеву. Ось так.